В середині 20-го століття світ тварин і людей змінила епоха ядерної алхімії. І в ній видатне відкриття у царині гарячого синтезу зробив наш співвітчизник. Очевидно, саме провидіння не бажало, щоб я виконував роботу за диявола. Навесні 1956 року випускник фізфаку Московського університету Олег Лаврентьєв приїхав з Москви до Харкова. Просто з перону він попрямував до харківського фізтеху у кабінет директора Кирила Синельникова. Прийшов не з порожніми руками, а з цікавим звітом про реактор термоядерного синтезу, такого, який вирує на сонці. А також про пастки для утримування гарячої плазми у тому реакторі. Когда я зашел к Кириллу Дмитриевичу в кабинет, то странно, первый вопрос, который он мне задал, а что вы не поделили с Головиным? Оказывается, еще до моего приезда в Харьков звонили из Репанок и говорили, что к вам едет скандалист и автор путанных идей. Ліпаном тоді називалася радянська надсекретна лабораторія з досліджень атомного ядра, керована Ігорем Курчатовим. Студента Московського університету Олега Лаврентьєва туди взяли за розпорядженням заступника голови Раднаркому і куратора НКВД Лаврентія Берії. Ну, а далі Берію розстріляли. На Лаврентія впала підозра, що він був любимчиком Берії. Це його, якщо сказати таке грубе слово, виперли з Москви ж у Харків. У Ліпані Лаврентьєв дав розписку, що секретів не розголошуватиме. Тож тепер опинився перед вибором – посвячувати Кирила Синельникова у деталі своєї московської епопеї чи ні. І він промовчав, що насправді це Ліпан не поділив із ним його пріоритет. Водородную бомбу, как утверждают, праотцами ее являются Теллер в Америке и Сахаров в бывшем Советском Союзе. Лаврентьев служил на Востоке, направил письмо в ЦК КПСС с предложением, как сделать водородную бомбу. И второе, как использовать термоядерную реакцию для получения энергии. Батьком водневої бомби і батьком термояду Лаврентьєва визнали тільки після розвалу СРСР. Біографія Олега Лаврентьєва розгорталася у 20 столітті на тлі бурхливого розвитку ядерної фізики та в контексті двох війн – світової і холодної. Це тло і цей контекст тісно вплелися у долю героя, адже він обрав науку, що стала ключовою у тих подіях. Народжений у селянській сім'ї у Пскові, Олег змалечку відзначався любов'ю до фізичних експериментів. У 4 роки спробував з'ясувати, як дротом біжить струм. Трішки перекосило обличчя. А в 7 класі у 41-му всерйоз зацікавився поділом урану та ланцюговими реакціями. Тоді в газетах і журналах це було топ-темою, і допитливий юнак з головою поринув у тонкощі перетворення елементів.
Що таке хімічний елемент? Передусім ядро, ну і електронна оболонка в залежності від того, скільки протонів, який заряд це ядро має. Змінили склад ядра, зменшили число протонів, отримали легший елемент. Збільшили число протонів, отримали важчий елемент. Про те, що уран під час бомбардування нейтронами розпадається не на уламки, а на інші легші елементи таблиці Менделєєва, першою здогадалася у 1934 році німецький фізико-хімік Іда Нотак. Її обізвали алхіміком. Проте вже в 38-му німецькі вчені Ган і Штрасман довели правоту колеги. У світі науки розпочалася атомна лихоманка. З'ясувалося, що крім барію та криптону, під час реакції поділу з'являється зайвий нейтрон, і він запускає так звану ланцюгову реакцію. Розщеплення атомного ядра, можливість використання енергії, заключеної в ядрі для воєнних і мирних цілей – це дуже заманчива перспектива. Ядерні алхіміки у відкритій пресі обіцяли світові дешеву і ефективну енергетику. Допитливий учень із Пскова також почав виношувати свій варіант реактора. Про атомну бомбу у пресі не писали, хоча в закритих лабораторіях подумували і про неї. І це тоді, коли на теренах Європи вже почалася Друга світова війна. Війни завжди слугували дуже великим прогресом в техніці, в науці, в війні. Нічого тут не поробиш. Війни у світі тварин і людей – ймовірно частина природи. Мільйони років усе звірине царство змагається до крові за їжу і території. Проте, на відміну від нижчих тварин, людина наділена творчим розумом. І тільки в людей окремі вожді, як правило, ті, що з комплексами, зазіхають на владу над цілим світом. Жадібність, ненависть, зверхність і помста двох лідерів – соціаліста Гітлера і комуніста Сталіна – маскувалися під благовидні гасла. І десятки мільйонів людей – стали учасниками та жертвами розкрученої політиками мілітарної епідемії. У передвоєнній фашистській Німеччині виснажений аграрними реформами народ не доїдав. І гучномовний Гітлер пообіцяв Фатерланду нові родючі землі та рабів, а також панування арійської раси. Цей амбітний проект скаженого фюрера потребував небувалої страшилки для народів. І такою страшилкою мала стати атомна бомба. Проте не всі німецькі вчені бажали служити фюреру. Один з них, Фрідріх Ланге, з приходом до влади Гітлера утік до СРСР. І там, у харківському фістеху, написав із колегами проект радянської атомної бомби. І вони їздили в Москву, просили грошей. А їм кажуть, що аби у вас було авторське свідоцтво на бомбу, то може ми вам би гроші підкинули. Мирно настроєний директор Ленінградського радієвого інституту Віталій Хлопін написав у своєму відгуку, що ця пропозиція з розряду фантастики. І навіть якби ланцюгову реакцію вдалося здійснити, то краще було б використати її для приведення у дію двигунів літаків. В принципі, він думав правильно. Проте з гучномовців уже лилося «Єслі завтра війна». Під час тієї війни Олег Лаврентів опинився в окупації
і ледь не потрапив у німецьке рабство у якості остарбайтера. У 43-му, після визволення Пскова, 18-літній юнак записався добровольцем на фронт і служив у роті розвідників. Тож замість ланцюгових реакцій розбирав ланцюги ворожих укріплень. А в світі тим часом уже розгорталися атомні проекти. Цілі території, цілі заводи, цілі міністерства і тисячі і мільйони людей, які поринули в створення ядерної зброї, бомби. 1943 року радянська розвідка повідомила генсеку з Держбезпеки Лаврентію Берії про атомні проекти Німеччини, Англії та Сполучених Штатів. Відтак у Казані на території Олександрівського монастиря негайно виникло закрите місто Арзамас-16, а в ньому надсекретна лабораторія номер 2. В Арзамасі-16 для вчених були створені найліпші умови. Багато хто потрапив сюди просто з тюрми. І постановка питання «або меч, або голова з плеч» були для них не просто фразою. Тим більше, що керував проектом безжалісний кат Лаврентій Берія. Звісно, коли почався атомний проєкт, були різні кандидатури на пост голови проєкту. Сталін дуже хорошо розбирався в людях, і, звісно, він сказав, що от Курчатов буде для себе вважати за честь, що він руководитель этого проекта, и будет понимать, что всю эту честь ему оказало советское правительство. Таким образом стал Курчатов. З Ігорем Курчатовим доля зведе Олега Лаврентьєва вже після війни. А тоді, у 43-му, не тільки його майбутнє, а й майбутнє цілого світу визначало змагання, хто першим отримує у своє розпорядження атомну бомбу – Гітлер чи Сталін. Тисяч сторінок, креслення, розрахунки атомної бомби надійшло в СРСР від учених Сполучених Штатів по каналах радянської розвідки. Передали просто. Ні за що передали, безплатно. Ну, вони, ті, хто передавав, хотіли, щоб не німці зробили першу бомбу, а хоче ми. Ну, от так це було. Прийде час, і радянська наука сповна розрахується з американською – секретом водневої бомби Олега Лаврентьєва. Зустріч на Ельбі. Обійми радянських солдат з американськими. Радість спільної перемоги над фашизмом у Другій світовій війні. А в серпні 45-го – вибухи американських атомних бомб у Хіросімі та Нагасакі. Якби сяйво тисячі сонць спалахнуло у небі, це було б подібне до блиску всемогутнього. Я смерть. Руйнівник світів. Ці слова з Бхагавад-гіти згадав у дні японської трагедії Джуліус Роберт Опенгеймер, батько американських атомних бомб. Ті вибухи були страшною помстою американців японцям, союзникам Гітлера, за віроломний напад у листопаді 41-го на військово-морську базу Сполучених Штатів Перл-Харбор.
Проте московська верхівка сприйняла їх як виклик радянській ідеї всесвітньої ходи комунізму. Для вчених СРСР створення бомби стало питанням життя і смерті. Країна була зруйнована, люди жили у землянках, не вистачало одягу, їжі, палива. Та на уранову промисловість ресурсів не шкодували. Сотні тисяч в'язнів кинули у згубні для здоров'я уранові копальні. Тисячі й тисячі випускників хімфаків і фізфаків тестували радіоактивні зразки у лабораторіях. Багато хто опромінився і помер молодим. Уранова тематика не оминула і Україну, зокрема Харків. У харківському фізтеху було створено так звану лабораторію номер 1. Керівником лабораторії номер 1 був Кирило Синельников, друг та брат дружини Курчатова і один з найвизначніших в СРСР фізиків-ядерників. Коли у нас була створена лабораторія номер 1 в 46-му році, то тоді зробили паркан з колючим дротом і більш того, завели там собак. То там собаки бігали і гавкали цілий день. Олег Лаврентів у цей час також служив за колючим дротом на Сахаліні, неподалік Японії, де сталися перші в світі атомні вибухи. Ядерна тематика в частині була доволі популярною, тож у армійській бібліотеці зібралася ціла колекція спеціальної літератури. Олег самотужки освоїв багато наук. І все заради ідеї – створити реактор сонячного синтезу. У нього йде внутрішня термоядерна реакція, в кінці кінців вона накопливається такою, що сонце починає збрасувати протуберанці, які ми відчуваємо в виде магнітних бурь і так далі. Але це процес, який самоорганізує сонце. Реакції синтезу сонячного газу, гелію, з ізотопів водню, дейтерію і тритію не давали Олегу спокою ні вдень, ні вночі. Він знав, що дейтерій на землі уже добувають з морської води. А от де взяти тритій? Тритій і це такий тяжкий водород. І дейтерій теж тяжкий водород. Ну, тритій розпадається. Третій существує у нас на Землі, тому що постійно космічні лучи летять і порождають тритій. Тритій – дуже швидко розпадаючийся радіоактивний ізотоп, і його трудно дуже накопити. 1948 року командування частини доручило солдату Лаврентьєву підготувати лекцію з ядерної фізики. Маючи декілька вільних днів, він нарешті знайшов відповідь на те запитання, що мучило роками. Брикет дейтериду літію-6 – ось де можна взяти тритій. Розігрітий поділом урану, дейтерид літію-6 розпадається на гелій і тритій. Можна було кричати «Еврика!», та юнак розумів – термоядерний синтез – це температура у мільйони градусів. Жоден реактор такого не витримає. Треба його захистити. Чим? І він здогадався – електромагнітним полем. Ідея полягала в тому, що всередині реактора треба розмістити магнітні сітки і крізь них пропустити струм у різних напрямках. Тоді провідники будуть захищені магнітним полем, а між провідниками виникнуть магнітні ями, і плазма виявиться запертою у магнітних щілинах. Свої пропозиції солдат надіслав до Академії наук СРСР. Проте йому не відповіли. Написав Сталіну, і знову ні слова. Олег зрозумів це так. Країні рад не до його журавля в небі, аж поки не з'явиться атомна бомба. Перша атомна бомба з'явилася в СРСР у 49-му. Її зірвали поблизу Семипалатинська. Солдат, які брали участь у випробуванні, невдовзі скосила смерть. Учених же, які робили бомбу, представили до нагород. Дійсно, це на Берію там кажуть, що були списки учасників. І треба, якщо бомба не вибухне, знайти виновних. І склали списки там.
кого розстріляти, кого тут, кого-то. А потім, коли прийшов час нагороджувати, то Берія сказав, не треба морочити голову, взяти той список. Коли розстріляти, то тому герою. Натхнений успіхом кремлівський деспот уже уявляв під серпом і молотом усю карту світу. Я пам'ятаю, що на останньому для Сталіна з'їзді КПРС він говорив про неминучість Третьої світової війни. Значно пізніше, на початку 60-х, дві віддані Сталіну людини, Єфремов і Ванников, розповідали мені, що до кінця свого життя Сталін проповідував у вузьких колах необхідність превентивної війни, у якій ми починаємо і перемагаємо імперіалістів. Зі спогадів учасника атомного проєкту Ігоря Головіна. Під час холодної війни у воді, повітрі, під землею, а пізніше і в космосі було зірвано сотні атомних бомб. По всій планеті згоріло трильйони комах, мільярди птахів, осліпло мільйони тварин. У людей почали хитатися і випадати зуби. Тому, як ви знаєте, наземні випробовування були заборонені, залишились тільки підземні випробовування, хоча вони теж не такі нешкідливі. І землетруси, виявляється, що навіть іоносфера реагує на ці підземні ядерні вибухи. Згадайте, вся Україна була заповнена цими ракетами з ядерними головками. Їх, по-моєму, було 1500. Україна займала третє місце. Ну, слава Богу, нема вже цих ні шахт, ні тих бомб, ні черта немає. Все-таки якось стихла ця істерія, що треба більше, більше, більше. Ми ж жили.